Привіт! Мене звати Анжеліка, я викладач англійської мови у навчальному центрі «Поліглот». Кожного дня ми чуємо слова подяки, звісно, якщо вас оточують вічливі люди. Тому давайте сьогодні розглянемо ті вирази, якими можна відповідати на фразу «thank you». Наприклад, «anytime», «you're welcome», «my pleasure», «don't mention it» and «no problem». Всі ці фрази перекладаються як «будь ласка» або ж «нема за що». Наприклад, «Oh, thank you for your help!» – «Дякую за допомогу!» А ви можете відповісти «My pleasure!» – «Нема за що!» Особисто моя улюблена фраза «Anytime!» Ви вибирайте свою і не забувайте дякувати. А на сьогодні це все, друзі. Хочете знати іноземну мову? Записуйтесь на курси в навчальний центр «Поліглот».